А от чи мають усе необхідне українські медзаклади у разі спалаху смертельної недуги – питання. Кожен регіон нині готує на випадок епідемії спеціальні приміщення, оснащення, захисні костюми, маски. І з цим проблеми. На Харківщині, наприклад, лікарі зі спецодягу мають лише протичумні костюми ще радянських часів. Бракує окулярів, рукавичок, загалом не вистачає палат, карет швидких і фінансування. Державного забезпечення немає, все лягло на плечі самих закладів. Факти перевірили готовність регіонів до можливого спалаху коронавірусу. Далі спецрепортаж. Ця одноповерхова будівля радянських часів – єдина інфекційна лікарня на весь Зміївський район. На 70 тисяч людей в лікарні 25 ліжок. В кого медики запідозрять коронавірус, класнемуть в ось ці три бокси. Кабінет з окремим входом, виходом. Так? Тут двері зачинена, звісно, нікуди сюди ніхто не має більше заходити, крім, допустимо, крім мене. Далі їх вестимуть до інфекційної лікарні у Харкові. Аналізи відправлять до лабораторії, а в місці проживання і роботи хворого почнуть працювати епідеміологи. Долатимуть вірус спеціалісти лабораторних центрів, що лишилися після ліквідації санепідслужби. Обладнання тут допотопне. Епідеміологи району працюватимуть в протичумних костюмах, що теж лишилися в спадок від СРСР. Халат. Сапоги, ну, в принципі, може бути комбінзон, це шапочка, очки ізолюючі, маска ватно-марлєва і перчатки. Костюм захищає інфекціоніста лише на 50%. На весь лабцентр є кілька респіраторів. Заболіє, не заболіє – це одно, але врачебний долг. Защитить жителей района, это, я считаю, должно быть выше. Ну, во-первых, мне уже лет много, и жизнь я прожил. На Прикарпатті небезпечну недугу мали б ліквідовувати в обласній інфекційній лікарні. Медсестра Мирослава показує палати, які обладнали для потенційних хворих. Усе, що тут є, зібрано з інших відділень та палат, попри те, що вони переповнені через ускладнення від звичайного грипу. Потрібно взяти в нього, допустимо, кров з вени, чи маски. Я одягаю ці окуляри, бо якщо він на мене кашляє, щоб мені не попадало в очі слизь і щоб я не заразилася. Одні окуляри на всіх, рукавички та одноразовий комбінезон. Ліки для порятунку хворих лікарня купуватиме з власних коштів. Халат, шапка-косинка, бахили. Маска захисна разом з захисним склом. Нині медики швидкої кожного хворого сприймають як потенційного носія вірусу. На Прикарпатті до транспортування хворих з підозрою на коронавірус готові 5 бригад екстреної допомоги. Нам показують запаси, на які нині дуже розраховують медики. Це десь років 2, напевно, або 3, коли не піднялось питання про цю еволу. От тоді нам зразу і видали ці костюми. Всі мають, причому на районі всі бригади мають, всі повністю. За час лютування китайського коронавірусу в область не завезли жодного засобу захисту. Ми говоримо і про окуляри, і про маски, і про сам костюм, і про рукавиці, і про чоботи. Весь комплект, який необхідний для роботи. Алгоритм дій служб, дотичних до виявлення небезпечного вірусу, прописано 180 мозівськими наказами. Утім, окрім рекомендацій, жодного державного забезпечення чи протоколу не існує, кажуть на Прикарпатті. У МОЗі, досі кажуть, досвіду немає. Коли ми говоримо про евакуацію з місця, де є карантин, де є епідемічна неблагополучна ситуація, в нас такого досвіду немає. І тому в нас ще є максимальне залучення експертів з-за кордон. Максимальне вивчення їхнього досвіду. Кожна область створила власний оперативний штаб. Усе фінансове навантаження лягло на плечі місцевих лікарень. Тетяна Доцяк, Ірина Тимчишер, Ігор Тамбів, Олександр Макушак, Факти ICTV.